майора Вихора за годину поховають на Байковому цвинтарі. Перед тим відбудеться жалобний мітинг, а у ці хвилини у колонному залі Київської міськдержадміністрації триває церемонія прощання з Євгеном Степановичем Березняком, знаменитим розвідником, героєм України, що став прототипом легендарного майора Вихора. У 1944 році група Березняка врятувала місто Краків від знищення фашистами. Розвідники виконували бойове завдання протягом 5 місяців, зібрали і передали радянській армії інформацію про план мінування Кракова і дислокацію нацистських дивізій. Євген Березняк не дожив до сторічного ювілею лише 3 місяців. До сторіччя ми планували, що вручимо першу нагороду, зробити відзнаку за заслуги перед розвідкою. Ну, тепер прийдеться вручити дружині Екатерині Кондратівні.